Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про новиночку від видавництва Артхас, книга «Пантон. 20 століття в кольорах». Книга-квест, книга для дослідників. Давайте розберемося, про що вона. Книга не зовсім про мистецтво і зовсім не про колір як дисципліну. Вона про історію культури, про розвиток культури в 20 столітті, але через призму кольору. Наприклад, вишивка – це народне мистецтво, вишита сорочка – це прояв народної культури. А вишита сорочка кольору хакі у Зеленського – це відповідь культури на історичні події. Таким чином культура розвивається, через колір, тому що в даному випадку він має значення. Книга логічно розбита на десятиліття. Тут ви можете побачити короткий опис історичних подій і відгук на ці історичні події культури, здебільшого, звичайно, американської. Тут, наприклад, ми бачимо, як технологічна можливість розширити палітру кольорів вплинула на мультиплікацію, як загалом історичні події вплинули на мистецтво. Тобто ми тут з вами бачимо всі зрізи культури, і мистецтво, і візуальна комунікація, реклама, і мода, одяг, і інтер'єр, архітектура, і музика, і кіно, коли воно з'явилося. І, звичайно, думку авторів, чому саме ці кольори були модними і чому саме ці кольори автори включили в свою книгу. Ця книга дійсно дуже цікава для більш глибокого дослідження. Автори включили всі події, всіх особистостей дуже дбайливо. І якщо вже хтось і згаданий в цій книзі, то ця людина або ця подія, або цей культурний феномен чи арт-об'єкт має сенс розглядати глибше. Якщо згадане якесь кіно, має сенс його подивитись, тому що це знаковий фільм. Якщо згадана якась рекламна компанія, має сенс почитати про неї більше. Якщо згаданий якийсь художник, має сенс дослідити його творчість. Це все дійсно знакові, дуже важливі культурні події, які варто вивчати. І ця книга може стати таким собі вашим гайдом для того, щоб вивчати історію мистецтва, історію культури загалом. Тобто жодної якоїсь прохідної або неважливої особистості немає в цій книзі. Ця книга – ваша мапа для вивчення історії культури 20 століття. Я вважаю, що треба розбивати оці міфи про Gen Z, про покоління, що не читає книжок. Давайте будемо разом читати книжки, говорити про них і продовжувати їх писати, тому що книжка – це така штука, в яку фігню не покладеш. Вже якщо щось надруковане, то зазвичай люди дуже-дуже дбайливо добирають інформацію і історії, які вони хочуть розповісти саме для книжки. Це вам не тік-токи якісь.